Тож, бо таким брудним написом «Херсонські комбайни» ми завершуємо свої жнива. І не тільки, власне, свої. Бо свої ми завершили вже давненько, а по найму попрацювали теж добре. Не скажу скільки, де і що, щоб в любителі рахувати чужі гроші не займали свій час. Бо як вони будуть сильно часто рахувати чужі гроші, то й своїх не залишиться. Значить, ну що? В чому суть відоса? В цьому. Зараз, власне, і покажу. Поки захмарило, не так жарко. Як я сказав, закінчили ми жнива. Отакий от замурзаний робочий комбайн у нас вийшов. Якось камера навіть не так сильно і передає, якщо чесно. Він більш такий замурзаніший в реальності, ніж на камері. Але тим не менш, зараз пробіжимо по колу. Що там до чого. Ну такі якісь свої відгуки вже. Кінцеві, прикінцеві по закінченню жнив. Ну, тільки добрі, по всіх фронтах, тільки добрі враження, цілком ніяких там якихось, я не знаю навіть, як це правильно назвати, не буде ніяких там придирок до нього чи ще щось. О, ось так ось, бачите, КЗС майже не видно. Це ми вчора прибирали останній шматочок, 11 гектарів полеглої пшениці парової. Жирна, хороша така, по врожайності майже 60 центнер дала. Швидкість 3 км за годину була, бо хавали майже всю солому, та що була на полі. Я думаю, зараз, у мене там, я на телефон спробував знімати, якщо вийде, то я зроблю вставочку з цим хлібом, який вбирали, а ні, то й ні. То таке діло, значить не вийшло зробити нормально, зняти. Так. Значить, витрата палива на даному полі, шматок 11 гектарів був, ну, гони нормальні, все, швидкість 3 км, врожайність, як казав, до 60, майже 60 центнерів, витрата палива склала 15 літрів на гектар. В середньому по косовиці, неважливо, чи то ячмінь, чи то пшениця, пири врожайності 40-45, швидкість 5-6 км за годину, витрата палива складала 13, максимум 14 літрів, що є для нас більш ніж прийнятнішим результатом, мені по барабану, скільки там іномарки їдять, хоч і по 5 літрів, хоч ви їх там будете в дупу то штовхати свої іномарки, мені абсолютно все одно, я повністю наше маленьке господарство повністю всі задоволені даною машиною. Це дійсно машина, це не нива, це машина. Звісно, нива заробила на цю машину, безперечно. Нічого поганого за ниву я теж казати не буду. Це комбайн свого класу, своєї пропускної можливості. І тим не менш, нормальний теж комбайн. А що такий от вигляд має? Брудний такий весь в соломці, зараз покажу поближче. Це чисто для цікавості, кому цікаво, можливо, як виглядає робочий Славутич після закінчення жнив. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, ну, з домолоту ми трошки згорнули вчора ще на полі, бо тут така копичка була соломки. Приблизно як на гідробаку отут. Це приблизно там таке було. А взагалом ось такий ось вигляд має комбайн після жнив ранніх зернових. Ну, в принципі, нічого такого чудного. Отут оце за фартушками хворі місця, отут по обшивці, там повно соломи, будемо вишкрібати. Зараз покажу. О. А ну, світло. Ось так, дивіться. Це все діло треба вишкрібати, бо воно буде гнити. Навіть, ну, скажімо так, комбайн-то будемо заганяти на зберігання. Ось, бачите, пиляка, солома, таке все на перемішку. Це все будемо прибирати зараз, видувати, потім вимивати. Зараз з цієї сторони покажу. Ось.
Ну, що я можу сказати, що все добре і все. От, більше нічого я, в принципі, особливо так не скажу. Кожен любить те, що любить. Хтось іномарки 90-х років, хтось обирає ось такі агрегати більш новіші, як не крути. Ось таке діло тут з цієї сторони. Ось, що тут. Ага, на акумуляторній цій кришці було теж така копиця. Ну, ми вчора її згорнули. Таке діло, то особливо погоди не робить. Зараз виліземо до моторного відсіку. Значить, кожного дня ми продували фільтри, кожного дня продували радіатор. Ну, не до кінця так, ну, основний такий бруд, пил там, таке. І що нам це дало? Це нам дало безпроблемний кожен день роботи. Без перегрівів, без там якихось ще проблем. Абсолютно ось такий брудний. Ну, тут дощики таке капали і трошки замурзаний комбайн. Але ну нічого, все поправимо. Зробимо в кінці цього відео, знімемо вже огляд, як ми його вимиємо. Ось таке ось тут робиться. Оці два отвори, ці треба буде силікончиком замазати, бо звідсіля пилючка трошки дує, як комбайн працює. І ось там ще це вон там зерно, це зверху сипалося, трошки порвалась була, ну, щільнюча ця лента там ще стояла, ну, то таке. Значить, що у нас тут? Ну, тут так, в принципі, з усіма капотами він у нас двигун стоїть. Зараз спробую зняти хоч один. Ось в такому стані двигун. Ну, в пилу трошки, ще ж не мило, нічого помиємо. Жиру немає такого, щоб там десь підтікало, там щось стікало, нічого немає. Робоча обстановка цілком. Пил, просто пил. Єдине, що потрібно ще буде, ну це вже ж ми відкосилися. Оцю шнягу треба буде доробити метра пів. Доростити трубою, ну таку бистроз'ємну, щоб ну, там, чи в ангар, чи на перегонах подумати над цим питанням, бо коли комбайн працює, вітер поганенький, скажімо так, чи то в дупу, ну чи то нема бокового вітра якось, то чимало соломи, пилу, бруду затягується з цієї сторони. І з цієї сторони, де у нас тут відсмоктується, виходить з цієї сітки радіатора, це ж вентилятор, воно піднімається все сюди, і він засмоктує багато пилу через забір повітря в двигун. Тобто фільтр забивається не повністю, на день вистачає, але багато забивається. Що треба? Ну, винести десь, я дивився, десь приблизно на півметра, більше не треба цю вертушку, щоб поставити, і все буде нормально. Ось, що у нас тут, у нас дополнительна така додаткова глушилка стоїть, щоб глушити в разі чого, бо буває щось там тросик, ну нормально все, але буває вийожується. Ось, зараз покажу по обшивці. Ось бруд теж лежить, але він сухий повністю, його легко зараз здуємо, змиємо потім керхером і все буде супер просто. Все буде чистенько, як то кажуть, до того стану, поки він працювати, зробимо з нього, не наче він тільки після ремонту. Ось, що ще? Ага, головна тема. Головна тема – це подрібнювач. А точніше, його розподіл ним соломи. Значить, ну було поганенько було, там до 3,5 метрів отак от кидало, не більше. Що ми зробили, яка виникла ідея, і потім підтвердження правильності цієї ідеї я побачив вже в групі Viber від славутичоводів, а саме від Івана. Доварили оці направляючі дефлекторні шини, пластини, як їх там правильно назвати. Просто, по суті, я доварив їх, подовживши. Вони от старі заводські були, ось де кінчалися. Як бачите, а я по 15 сантиметрів, коротше кажучи, на виліт подоварював. Зараз зроблю відео-вставочку, вийшло в мене там зняти, як воно вже розподіляє солому після цієї модернізації. Нагадаю, що це зйомка з поля, там де пшениця була по 60 центнерів, паравалося останнє поле, і
соломи дуже багато було в подрібнювач число, дуже багато, просто неймовірно. Але вона була м'яка, вона розрубалася там буквально на пил, тобто нормально все вийшло. Ось так вони виглядають з цієї сторони, ці так звані подовжувачі. Ну нічого складного немає, кут той самий заводський, але просто довший. Все, і вся модернізація. Ось, що у нас далі. В принципі, я думаю, далі вже ми, не знаю, чи вийде на екшенку зняти, чи не вийде. Але кінцева частина відео по-любому буде, щоб показати вам, що і до чого, як він у нас буде чистенький вже стояти. Тут у нас от дупу трошки жирком кинуло, сальник міняли, все. Ну, може за осенечка десь, може ще яка, може сальник такий хороший. Жирок проступає і на обертах, бачите, так закидує. Це все діло. А ми зараз спробуємо поглянути на решета. Якщо вийде, о, вийшла. Ось так, тут ще ніхто нічого не чистив, просто ну, викручений останній вчора бункер, викрутили та і все, і поїхали додому. В принципі, тут і чистити взагалом нічого. Правда, на клавіші треба ще буде глянути, що там, як там. Ну, подивимось, якщо буде щось капець, то я покажу, а якщо ні, то і ні. Ось так, ну, побачили ми в цьому році на цьому комбайні і Крим, і Рим пройшли, і мідні труби. Косили і по 10 центнер пшеницю з зеленню, і по 15 зеленню, і 25, і 30, і 35, 45, і 60 було, ну, більше 60, по-моєму, а ні, ще було по 67, ну, там хлопці ці, з ким ми товаришуємо, вони нас наймали на весь свій об'єм робіт, то цей, по-моєму, була у них пшеничка парова, там декілька гектарів теж поваляло, але по 67 там не наче вийшло. Ну, де ж там, по витраті паливо приблизно так 15, не більше 15 було. Все залежить, звісно, від гонів, від логістики, коли вивантажуватися, як вивантажуватися і все-все-все. Багато факторів впливають на це все діло, ми це вже зрозуміли. Але тим не менш. Значить, що по комбайну? По комбайну, можна сказати, все ідеально, ніяких несподіванок взагалі не було. За час косовиці, що було в полі, що змушувало нас ставати? Це забивалися паливні фільтри декілька разів, наші оті авіаційні, що ми ставили додатково. Це спадав, ну, розірвався замок на ціпку привода шнека на жатці один раз, і ото шнек перестав крутитися. Ну, може, ще десь пару, ну, я не знаю, може, якийсь ахочани, я не пригадую ніякого дріб'язку, по якій причині ми могли більше зупиняти комбайн. Єдине це було так, фільтри забивалися разів зо три, бо таке і ржа гнала, ну, коротше кажучи, система промивалася, води, коротше, заливали нормальну соляру, а воно по підсумку виходить, бог зна що. Значить, по комбайну ще робота є, в плані сигналізації доводити до пуття, в плані сигналізації в бункер, там оцих контрольних ламп, які ми хотіли, там планували на шнек, все, ну це вже доробимо, як то кажуть. Думаю, до осені доробимо. По світлу у нас ми все, Юра зробив по проводці, і габарити, повороти, і світло ближнє, дальнє, і ось оці додаткові фари, і фари нагору. Що по фарам? Я ж казав, що ми з Китаю там замовляли ці, ну, світлодіодні, але китайці, ублюдки, напевно, перший раз вони нас так надурили, прислали 12-вольтові. І ми декілька штучок спалили, бо поставили ж їх сюди зразу, бо на них не написано ж нічого. І все написано 9, 37 чи 34 вольта, чи скільки там вони, якби діапазон, так? Але то є брехня, і вони виявилися 12-вольтовими. Ну, вони ремонту підлягають, Юра займеться цим питанням трошки пізніше по відновленню, і на трактори підуть, бо ми з тракторів познімали сюди, покупляли. Ну, зовсім тизовські ці кругленькі, покупляли 24 вольта лампочки і поставили. Ну, по-перше, ми вночі не працюємо, це для нас табу цілком, це тільки для перегонів. Ну, хоча і світла, так, вони більш енергоємніші, якби навантаження на генератор, акумулятори, але на перегони ми декілька разів переганяли всього-навсього його вночі. І там докошували буквально 10 соток уже, якби, як стемніло. Все. На цьому робота з фарами. У нас
завершується. Тому нас, в принципі, ці фари цілком влаштовують. І, ну, поки що, хай так і буде. Там вже подивимося, по настрою буде видно, що до чого. Значить, і ще ж в кінці другої частини відоса, звісно, покажу вам найголовніший атрибут, який ми ще не зробили. Ну, зробимо ці частини відео вже після обкатки, притирки, там все. Він для нас вже не така вже і машина, там все зрозуміло. Колесо це не таке вже здорове, як я казав в перших відосах. Там все нормально вже, все звиклося, злюбилося, як то кажуть, все нормально. Нікуди, як нічого страшного, тут прямо такого немає. Так що все буде добре, отже, будемо працювати. Я скажу, якщо вийде ще зняти на екшенку, нормально зніму. Ні, тоді вже вибачайте, покажу вам вже результат, як бувало раніше. Отже, запланована нами робота завершена. Ну, можна сказати, невідмінно виконана, але на 90% так точно. Або на тверду четвірочку точно можна сказати. Бо цей, ну, є місця, де соломка трошки залишилася, але, ну, порівняно з тим, що було, самі бачите, це велика різниця, неначе і як тільки-тільки він після ремонту виїхав. Точніше, ще й не виїжджав на поля, а тільки після ремонту. Якщо ближче придивитися, то трошки ось барабаном ми, ну, молотаркою прокручували, трошки он пилючка, як бачите, з'явилася. Ну, це таке, обдуємо компресором на таких місцях ще разок, та й все буде нормально. Ось. А загалом, ну, картинка покраще стала. Ось більш-менш тут повимивали, щоб не затримувалася волога, нічого. І так ось, більш-менш, ну, є місця, є он пилок трошки залишився. Ну, ми не мали ціль вилизувати його взагалі. Повністю основна наша ціль була це оці, на оцих полицях поприбирати, щоб не затримувалася волога. Ну, в принципі, все і виконали. Ось, колеса трошки обмили, бачите, блищать аж білий колір. Зараз підемо на цю сторону, подивимося. Тут у нас отак акумулятори ще не відкривав, бо часу трошки не вистачило. Ну, там теж соломка збирається. Тут ось з цієї сторони більше соломи нападало ще, ось вона. Ось, це у нас під барабана. Запустили молотарку, щоб він ще прокрутився, з-під барабану накидало. Ну, нічого, обдамо повітрям, як я і казав, все буде нормально.
Так, що у нас тут? По середині, як я і показував раніше, там все чистенько, все нормально. Готовий, в принципі, до роботи, можна сказати. Ось. І ясна справа, що відмили і наших добродіїв, звісно. Щоб були чистенькі, як належне. Ось, і головне, і останнє, про що я казав, як то кажуть, вже всі випробування пройшов, пройшов на відмінно, тому ось такі справи. Оце те головне, про що я вам говорив на початку відео, оце ми діло і зробили. Ну, а хто не зрозумів, наліпили наліпку сільхозпеределки на скло лобове. Так що так, друзі, все, на цьому завершуємо. Що можу ще по підсумку сказати для тих, хто хоче, може, подібний комбайн, ну, саме Славутич. Я зі своєї дзвіниці скажу, що якщо ви купите його, ну, подібні там роки, так, починаючи з 2005 і вище, і зробите йому капітальний ремонт, хоча б як ми, я не кажу, що ми там ідеально все зробили, далеко не ідеально, себе переоцінювати ніколи не можна. Тобто кажу, хоча б так, як ми, ви зробите, не пожалієте його розібрати, там підшипнички помазати, поміняти, він вам буде служити вірою і правдою. Я не кажу там за нього на навантаження 2000 гектар в рік, але пацани у нас ті, що сидять в групі, там є ось Іван, якщо я не помиляюся, якого теж Славутич, він 470, по-моєму, гектарів ранніх прибрав, і все, і збирання в нього закінчилося. 470 гектарів. Ми зібрали, звісно, ну, дещо трішки менше, ніж він, але теж, в принципі, сума нормальна там по гектарам, і не тільки по гектарам в нас вийшла. Чому ми, чим ми, в принципі, задоволені цілком. Так що так, от можна брати, достойний агрегат, звісно, кожен по-своєму, може нам такий більш-менш середній попався, особливо по двигуну, двигун нормальний, ну, власне кажучи, поки що. А так, нормальний агрегат, хто б там ще не казав, то хто трандить, я зрозумів, що він його і взагалі не, або робив колгоспі на дядю, йому по барабану, що з тим Славутичем буде, вони їх не крутять взагалі, ото поламалося і поламалося, дзвоне потім дяді Васі і каже, що поламалося. Або взагалі він його і в очі не бачив, чого Славутича, і то сидить, отам трандить в коментарях, то соляри надо вагон, то херня, то адська машина, то все, та ніфіга не адська машина. Ми воно дробили з батьком двох і у себе, і на Калимах, і нормальну цифру гектарів убрали, кондішн робить, блін, все працює, все нормально. Що там балакати? Так що так от. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Будемо продовжувати зйомки, але далі, в принципі, по комбайну у нас нічого не планується. Далі вже очікування по осені вже збирання соняшників, там кукурудзи і все інше. До побачення.